Доброго вечора, товариству. Як завжди, о 22-й годині я вітаю вас у студії «Вечірні казки для дорослих». Сьогодні у нас дивний день, четвер, кажуть, рибний день. Не знаю, як хто, я риби сьогодні не бачив. Але між тим, для тих, хто працює за графіком 5 і 2, завтра буде очікувана п'ятниця. А для тих, хто працює, скажімо так, без вихідних, завтра буде ще один день. Для когось робочий, для когось просто день, в якому будуть і робочі години, і, можливо, години відпочинку. Насправді все це неважливо, життя тече, життя змінюється. Так само, як пливе і плине велика річка Хуанхе. Вона знаходиться у далекому-далекому Китаї, в тій країні, в якій винайшли свого часу папір і навіть порох. Всі ці фейерверки, які комусь подобаються, а комусь заважають спати, теж, виявляється, свого часу вигадали китайці. Крім всього іншого, китайці складають багато-багато історій. І про китайців теж люди складають різні історії. Хтось з гумором, хтось з жахом, але мені подобаються більше гумористичні казочки. Наступна казка, яка прозвучить, це буде історія від сутінкового Макса. І ця історія буде називатися «Про значення смужок». Оповідають, що в час правління імператора Ляо, який правив під девізом «Мудрості у нас багато, а жерти нічого», відбулись наступні повчальні історії. Або, швидше сказати, одна з історій. Одного разу декілька мудреців благочинно проводили час у розважальному закладі «Печінка Конфуція». Пили вони, звісно, найгидотніше і дешеве байдоу, бо у Піднебесні відомо, що мудрість та гроші ніколи не вживаються разом, що характерно і прикро. Раптом промінь згасаючого сонця впав з привідкритої двері на підлогу, обмалювавши собою чітку смугу. Природньо мудреці, а мудреці – це взагалі такі люди, котрі здатні під любу видовбану з носа козявку підвести глибоку філософську базу, не змогли залишити це без уваги і миттєво заходилися розмірковувати про природу смужок. «Одна смуга – це найглибший символ Всесвіту», – промовив перший мудрець. «Бо кожен в світі самотній, і все вміщено в одному». І дао кожного, хто живе врешті-решт, зливаються в єдине дао. «Дурниці!» – відразу відгукнувся другий мудрець. «Квінтесенцією символізму є дві смужки. Недарма світ розділений на інь та янь, в поєднанні та протистоянні яких поєднаний вічний рух та коло обіг життя і смерті. Та врівноважують світ ці два різних полюси». «Не згоден», – заявив третій мудрець. «Три смужки втілюють собою всі три рівні плану буття, а також тріаду – земля, небо, людина. Про що є вельми недвозначні вказівки древніх авторів. Ну й Адідас, само собою, також символізують». Випадково присутній при цій розмові якийсь Лаовай з варварської північної країни тихо зауважив, що три змушки всього лише означають, що перед вами сержант. Але був він нещадно осміяний мудрецями. «Ви всі неправі», – вступив в розмову четвертий мудрець. «Належить поставити в главу кута не менше чотирьох смужок, бо це суть чотирьох першоелементів, які складають все буття, яке ми бачимо навколо, і дано нам це у відчуттях, і...» П'ятий мудрець тільки збирався щось натякнути про свою власну думку,
Але в цей момент місцева подавальниця принесла співрозмовникам чергову півлітру самої дешевої байдоу. Подавальниця Фуя, яку всі знали за прізвиськом ненаситна жемчужна раковина. Один з мудреців вирішив пожартувати. «Дай на нам відповідь, жінко», – глузливо сказав він. «Яка кількість смужок, за твоєю думкою, являється найголовнішим символом, достойним найбільш об'ємно описати весь оточуючий світ?» А? «Зрозуміло, що дві», – впевнено сказала подавальниця, витягуючи з рукава позитивний тест на вагітність і показуючи його мудрецям. «До речі, благородні мужі, вирішіть між собою, хто стане вважатися моїм покровителем і батьком дитини. Адже я неодноразово знала вас близька, і мені важко визначитися, як у майбутньому кликати дитину по батькові». Мудреці зблідли і почали шанобливо поступатися один перед одним цією честю, допоки діло не прийшло до мордобою, в результаті котрого було незаперечно визначено, що батьком дитини є мудрець під номером 2, який в теперішній момент валявся відключеним, отримавши глиняним глечиком по голові. Після чого достойні мужі хутенько покинули залу розважальної зали, вирішивши між собою перенести майбутні зустрічі в інше приміщення. Всю цю картину споглядав один святий відлюдник, котрий весь вечір благочестиво сидів у куточку. Він почесав лисину, винув з рукава лист рисового паперу і, перечуваючи майбутній склероз, намалював такі слова: «У суперечках мудреців завжди перемагає жінка». Ось така сьогодні навіть не казка, а просто історія з життя наших далеких-далеких сусідів по планеті. Я бажаю вам гарної, доброї ночі. І тим, хто очікує двох смужечок, дочекатися цих двох смужечок. А для тих, хто хоче порозмірковувати, скільки ж смужок складають і особлюють собою все буття, ну, я теж бажаю, хай кожному виконуються всі його бажання. А більше всього мені хочеться побажати, аби справдились справжні ваші побажання. Доброї ночі, казкових снів. І нагадую, що читати історії – це дуже, дуже просто. Берете книжку, будь-яку електронну чи паперову, або навіть листочок, а якщо цього немає, берете свою фантазію і вигадуєте історію, якою можна потішити ваших близьких людей. Ням-ням-ням, ось я вже з'їдаю цілу купу сердечок і вподобайок. Дуже смачно, це треба запити смачним кефіром. Добраніч, доброї казкової ночі.